Hayırlı akşamlar, доброго вечера. 3 saat devamında bugün yayında ben sizinle beraber olacağım. Bu saatimizde stüdyamızda misafirler yok. Bütün misafirlerle canlı bağlanacağımız. Şimdi Ukraynaca'ya geçelim. Bütün misafirlerimiz bugün bu saatimizde Ukraynaca'ya laf edecekler. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рифат Чубаров, коментуючи очікуваний 4 листопада черговий приїзд російського президента Володимира Путіна до Криму, дорікнув міжнародним організаціям в нерішучості щодо Росії, яка продовжує анексію півострова і жорстокі репресії та переслідування корінного населення. Водночас він назвав черговим викликом для України та світу заплановане проведення Путіним в Севастополі засідання Ради союзної держави Росії та Білорусі. Сьогодні Путін прилетить до окупованого РФ Криму, відвідає Севастополь, звідки візьме участь у засіданні Вищої державної ради союзної держави, яке відбудеться у форматі відеоконференції. Знову доводиться констатувати, що цинічні та агресивні випади Путіна, що здійснюються ним, порушуючи норми міжнародного права, яке жорстокі репресії та переслідування, насильницькі викрадення та убивства, які здійснюють каральні органи російської окупаційної влади Криму, щодо корінного кримськотатарського народу є наслідком нерішучості міжнародних організацій, включно з ООН, ОБСЄ, Радою Європи, а також урядами та парламентами провідних держав світу у виконанні ними раніше ухвалених рішень про негайне звільнення РФ окупованих територій України. І кадрові зміни в українському уряді. Верховна Рада сьогодні призначила нового міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Новим міністром стала Ірина Верещук. Виступаючи з трибуни Верховної Ради, вона заявила про необхідність створення Українського національного центру розвитку миру для збору доказової бази порушення прав, пов'язаних з тимчасовою окупацією та збройною агресією Російської Федерації. Вона також розповіла про пріоритети її діяльності у міністерстві. Я дякую пану Резнікову за продуктивну роботу на чолі міністерства. Також хочу подякувати профільному комітету на чолі з паном Дмитром Лубінцем. Окремої подяки варті наші волонтери, експерти та громадські інститути. І, звісно, особлива подяка Меджлісу кримськотатарського народу. Чок, сак, олунис. Дякую вам велике. На чолі міністерства я продовжу роботу, розпочату нашою політичною силою. Ми будемо виконувати положення профільних нормативних актів та програм. Наприклад, нещодавно затверджений план реалізації стратегії деокупації та реінтеграції Криму, який містить 158 позицій, з яких 95 за Міністерством реінтеграції. Ми почнемо з того, що проведемо аудит виконання, тобто перевірку, наскільки міністерство виконує профільні закони, постанови Кабінету міністрів, укази президента та рішення РНБО. За результатом аудиту виконання ми скоригуємо пріоритети, робочі плани та дедлайни. У своєму виступі ви бачили, що Ірина Верещук подякувала Олексію Резнікову, колишньому міністру тимчасово окупованих територій та реінтеграції, а він пішов і у Міністерство оборони. Відповідне рішення підтримали народні депутати. Його призначення Олексія Резнікова на цій посаді підтримало 273 обранця. Новий міністр Олексій Резніков анонсував кадрові зміни у керівництві Міноборони та Збройних сил України. Щодо міністерства, то рішення будуть прийняті найближчими днями. Війна з Росією триває вже 8-й рік. Гібридний характер конфлікту, воєнний потенціал держави-окупанта, а також безпекова ситуація у світі вимагають, щоб відповідь України на ці виклики була комплексною і адаптивною. Ціна ескалації має бути неприйнятною для агресора, а вартість тимчасової окупації наших територій постійно для них зростати. Сьогодні Міністерство оборони – це цивільне відомство. Саме його завдання – формувати політики і візію армії як одного із символів держави, а також створювати умови, щоб Збройні сили могли ефективно виконувати свою функцію – давати відсіч ворогу. Наші сухопутні війська – одні з найсильніших на континенті. Грозною силою є українська морська піхота. Від згадки про ССО тремтять вороги, а про ГУР після Афганістану взагалі знає весь світ. Проте є лакуни у сфері протиповітряної, протиракетної оборони і потребують суттєвого посилення авіації і флоту. Мусимо дуже прагматично оцінити, де зробити акцент на розвиток власних спроможностей, а де раціонально залучати допомогу. Маємо системно працювати над підвищенням сумісності з країнами НАТО. У нас є значний простір для розширення практичної співпраці з Альянсом.
І у нас на зв'язку політичний оглядач, політолог Володимир Фесенко, з яким будемо обговорювати сьогоднішні кадрові зміни, про які, в принципі, було відомо вже протягом 2 тижнів. Доброго вечора, пане Володимире. Доброго вечора, вітаю вас. Ви можете оцінити ці кадрові зміни і чого чекати від цих 2 міністрів, один з яких просто перейшов з одного кабінету в інший? Ну, в даному випадку йдеться не просто про перехід з одного кабінету в інший, а про те, що міністра, який добре проявив себе, отримав і довіру, і позитивну оцінку своєї діяльності з боку президента України, перекинули на ту ділянку, на якій, на жаль, виникли серйозні проблеми. І ці проблеми треба долати. От Резніков відомий як чудовий комунікатор, як такий, знаєте, ефективний дипломат. І тут потрібна буде і внутрішня дипломатія, зокрема в стосунках між міністерством і Генеральним штабом, і активна зовнішня дипломатія, зокрема в стосунках з США, з НАТО. От якраз той фрагмент, який ви показали, там про це йшлося. США підписана рамкова угода про оборонну співпрацю, і її треба наповнювати конкретним змістом і реалізовувати на практиці. Так що я думаю, що на Резнікова покладаються дуже серйозне завдання, що він поліпшить рівень менеджменту в міністерстві, зніме наявні там конфлікти і проблеми і зможе зробити діяльність міністерства більш ефективним. Пане Володимире, а давайте з того, що ви сказали, розділимо, по-перше, про прогалини в міністерстві згодом, а спочатку про те, чим був задоволений в роботі Резнікова президент. Можливо, були якісь критерії оцінки, щоб глядачам було зрозуміло, за що, скажімо, таке підвищення Резнікова. Що такого успішного було за цей рік його перебування на посаді? Півтора, да? Насправді, Резніков себе проявив не тільки як міністр, а ще й як активний учасник переговорів. Да, не відбулося прориву в деокупації, але його і не могло відбутися. Тут міністр сам по собі не вирішує проблем. Прорив може відбутися лише або якщо Росія змінить свої підходи, зокрема по Донбасу, або кардинально поміняється геополітична ситуація і внутрішня ситуація в Росії, тоді виникне шанс для деокупації. Але законодавче міністерство зробило дуже багато. Зокрема, що стосується Криму, то був ухвалений закон про корінні народи. Закон, навколо якого дискусія тривала чверть віка, чверть століття, з середини 90-х років. От якраз при Резнікові був зроблений нарешті відповідний крок щодо ухвалення цього закону. Це викликало істерію в Кремлі, що теж показово. Також істерія в Кремлі була викликана розробкою рамкового закону, який стосується перехідного періоду в реінтеграції окупованих територій. А це такий, я б сказав, принциповий закон, який закладає підвалини державної політики щодо деокупації. Це стосується і Донбасу, і Криму. І цей закон не є калькою з Мінських угод. Він закладає нашу принципову позицію по деокупації. І саме тому це викликало таку істерику в Кремлі. Це лише 2 законопроекти. А є і економічна стратегія розвитку Донецької і Луганської областей. Є конкретні міжнародні проекти по, наприклад, водопостачанню в Маріуполі і в деяких інших населених пунктах Донбасу, з вільних територій, які здійснюються разом з міжнародними партнерами, зокрема з Францією. Це я лише деякі речі назвав. Так що Резніков, міністерство насправді не дуже велике. Воно одно з маленьких в складі Кабміну, але активність була проявлена і результативна. Але були зауваження щодо останнього. Спочатку була ухвалена стратегія деокупації, а потім план дій щодо деокупації нещодавно, десь йому місяць чи цьому. І там було багато зауважень, що вони були з боку експертів, і навіть, не хочу називати, представників державних органів, що вони були слабо пропрацьовані, а голова комітету парламентського Лобанець сказав, що навіть не залучали комітет і депутатів до цього плану дій до деокупації. Ви кажете, хороший комунікатор, але от по цьому плану дій, який такий основний документ з 158 пунктів, до нього так багато зауважень. І що ви скажете з цього приводу? Зауваження – це нормальна ситуація.
І я можу сказати, за моїми даними, якраз міністр Резніков був відкритий до співпраці з експертами, що, наприклад, розробка концепції безпекової реінтеграції Донбасу. Тут експерти українські багато працювали разом з міжнародними експертами, і міністерство взяло ці розробки до уваги. Щодо зауважень, вони завжди є. Вони були раніше, є зараз і будуть далі. І це нормальний процес, коли є зауваження. Якісь збої в роботі з комітетом могли бути. От зараз Ірина Верещук, вона якраз представник депутатського корпусу, і я думаю, що вона може зняти ці проблеми. І я не кажу, що робота Резнікова була ідеальною, але вона була результативною. Давайте поговоримо про ці прогалини у Міністерстві оборони, про які говорили. Ми чули, коли про це призначення почали говорити відставку Тарана, про те, що були постійні конфлікти між керівником Генштабу і міністром оборони. В чому там була справа і чому програв Таран, і про які ще прогалини можна говорити, про які ви можете озвучити зараз, що доведеться Резнікову виправляти або змінювати? Ну, якщо тут про деталі цих конфліктів, то треба запитувати або представників профільного комітету, або фахівців, які відстежують ці конфлікти. Але про них знали дуже багато людей. Це просто стало вже дуже відомою інформацією про наявність складних відносин між міністром оборони і вже колишнім керівником Генштабу Хомчаком. От ви сказали, що програв Таран. Ну, програв і Хомчак. Президент Зеленський не любить конфліктів в своїй команді. І коли вже до президента дійшла ця інформація про конфлікти, про, як жартують, про змагання лампасів, там, міністра оборони і керівника Генштабу, ну, це викликало дуже серйозне незадоволення президента. Спочатку поміняли керівника Генштабу, замінили 3 заступників міністра оборони, по Тарану дали певний випробувальний термін, але врешті-решт його поміняли. От думаю, що хочуть зняти ці проблеми з змаганням лампасів генеральських через призначення суто цивільного міністра оборони. І людина, яка, по-перше, є дуже гарним комунікатором і дипломатом, але ще важливий момент. От ще одна проблема в роботі Міністерства оборони – це провал реформи оборонних закупівель. І не випадково сьогодні Резніков сказав під час призначення, що треба провести аудит нормативної роботи, тому що якраз не відбулося належного і швидкого нормативного забезпечення того закону, який ще більше року чи рік тому ухвалила Верховна Рада. От над цим і треба працювати. А міністр просто сказав, що похвалив деякі частини Збройних сил України, які викликають там страх і ужас у ворогів, як він висловився, і сказав такі дуже загально про прогалини десь в авіації. Можливо, ви більше знаєте, чим він буде займатися в своїх пріоритетах, що мається на увазі, і що мається на увазі під реформою закупівель. Ну, йдеться про те, що ухвалений закон про оборонні закупівлі, але, на превеликий жаль, він так і не почав ефективно діяти. Є купа нормативних проблем з його реалізацією, тобто Міноборони не підготовила підзаконні акти відповідні. Я про це чув від представників профільного парламентського комітету. Є звинувачення, але їх треба розслідувати щодо підозр в корупції деяких колишніх вже керівників Міністерства оборони, одного з колишніх заступників міністра оборони. Це теж треба розслідувати. Але от саме реалізація реформи оборонних закупівель, нормативне забезпечення, організаційне забезпечення цієї реформи, з цим виникли проблеми. І було уповільнення з реалізацією цієї реформи і неналежне її виконання. Тому от є надія, що Резніков з новими заступниками буде виправляти цю ситуацію. А щодо прогалин, прогалини є. Тут військових фахівців треба запитувати, але в принципі відомо, що на превеликий жаль наша авіація є застарілою і прогалини є. І з точки зору тактики, і структури. Але проблема ж в чому? Тут не в міністрі проблема, а проблема в ресурсах. Для того, щоб модернізувати наші повітряні сили, нашу авіацію, потрібні гроші.
а їх не вистачає. Я думаю, що тут треба шукати якісь асиметричні підходи, але знов-таки це питання до міністра і до фахівців, які з ним будуть працювати. Ну і давайте ми просто більшу частину присвятили Олексію Резнікову, про Ірину Верещук, чому вибір впав на неї, і в чому взагалі зірка Ірини Верещук? От її ця команда висувала минулого року там на посаду київського мера, да? Хоча вона ледь там потрапила в п'ятірку, не дуже показала результат. Зараз її висунули і призначили міністром. А в чому така зірковість самої Ірини Верещук, яку можуть висувати і на мера, і на міністра, і на можна сказати, на будь-яку посаду готова людина? Ні, ну у неї був досвід роботи мером, хоча й невеликого містечка. Раворуською, да, таке маленьке. Це помітно, амбітний політик. Вона у фракції була одним з головних речників, проявила себе і як непоганий політичний організатор. Кампанія була не дуже вдалою, але це окрема історія, чому так сталося. Ну і в Києві популярність «Слуг народу» значно впала. Так що от дві причини її поразки. Вона не була фаворитом цих виборів з самого початку. Інша річ, що могла посісти більш високе місце, але для цього треба було провести більш ефективну кампанію. Проте їй довіряють і у фракції, і в Офісі президента. Вона амбітна, вона хотіла піти на роботу виконавчу владу. Їй замало вже депутатства. Вона була одним з найбільш активних депутатів у фракції «Слуга народу». І, до речі, ми бачимо таку цікаву тенденцію. В складі уряду все більше представників цієї фракції. От Ткаченка, Монастирського призначили, зараз Ірина Верещук. До речі, і Кубраков починав теж з фракції, хоча він нам практично не був депутатом. Тому це вже певна тенденція. А Ірина, ну просто вона найбільш помітна, одна з найбільш помітних депутатів «Слуг народу». А от яким вона буде міністром, питання відкрите. Те, що вона сказала про м'яку силу, в принципі, да, це правильно. Дехто вважає, що вона, як непоганий речник, як політик-жінка, яка може діяти більш гнучко, можливо, вона щось додасть стилістично в роботі, особливо на Донбасі. Подивимось, наскільки це вдасться. Да, поки питання відкрите, наскільки вона стане ефективним міністром. Дякую. Але фундамент для неї залишив достатньо потужний Резніков, і вона не випадково йому подякувала. Є з чого стартувати, і є час на адаптацію в міністерстві. Дякую. Володимир Фестенко, політичний глядач-політолог, оцінив 2 призначення сьогодні парламентом. За пропозицією президента були змінені міністр оборони і міністр по реінтеграції тимчасово окупованих територій. Міністром оборони став екс-міністр по тимчасово окупованим територіям Олексій Резніков, а його замінила Ірина Верещук, народна депутатка від «Слуги народу». І зараз у нас на прямому зв'язку її колега Федір Веніславський, постійний представник президента в Конституційному суді. Доброго вечора, пане Федоре. Доброго вечора. Я чув, минулого тижня ще було, коли вже обговорювалися заміни, що Ірину Верещук також розглядали на міністра оборони. Чому фракція не наважилася все-таки висунути на таку посаду жінку? Здається, в Україні ще жодного разу жінка не очолювала Міністерство оборони. Чи це не розглядалося? Скажімо так, це був один із предметів розгляду, але я хочу нагадати, що кандидата на посаду міністра оборони вносить президент. Президент вирішив доручити цей напрямок для Олексія Резнікова. До речі, пан Олексій Резніков вчора на комітеті нашому з профільного питання національної безпеки, оборони і розвідки доповідав про своє бачення своєї місії, і він був фактично одноголосно підтриманий всім складом комітету, незалежно від того, до яких партій належать члени комітету. Це показник того, що комітет побачив в ньому достатньо потужного кандидата на посаду міністра, на сьогоднішній день вже міністра. І я переконаний, що тісна співпраця з паном Резніковим на рівні комітету, з його командою в міністерстві дозволить більш ефективно проявити результати в цьому напрямку
напрямку діяльності. Що стосується пані Ірини, то я хочу нагадати, що вона, окрім того, що була народним депутатом, вона була головою підкомітету в нашому комітеті з питань національної безпеки, оборони і розвідки. І вона себе проявила як дуже потужний також менеджер. Окрім того, до депутатства вона мала дуже гарні контакти з нашими міжнародними партнерами по лінії НАТО і по лінії Балтійсько-Чорноморського співробітництва. Вона особисто знає десяток президентів. І я думаю, що такий бекграунд і такі, скажімо, можливості в комунікації з нашими міжнародними партнерами точно допоможуть їй вирішувати ті складні питання, які стоять перед Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Тим більше, коли вона радилася з нами на фракції, на комітеті, вона показала, що вона дійсно має чітке розуміння проблем, які необхідно вирішувати, і в неї є бачення, як ці проблеми ефективно вирішувати. Тому я переконаний, що ці два призначення, вони будуть точно вдалими, і найближчим часом ми побачимо вже конкретні результати діяльності. Давайте тепер по окремо про Ірині Верещук, окремо по Олексію Резнікову. Ви сказали, він на комітеті вчора анонсував свою місію. Як він сам охарактеризував її? Які основні напрямки він для себе обрав? Що ви можете сказати про місію? Те, що можна говорити публічно? Ну, по-перше, він взяв на себе зобов'язання. Причому навіть сьогодні, коли він виступав в парламенті, було видно, що він чудово розуміє ті проблеми, які йому озвучили вчора члени комітету в сфері оборонних закупівель, в сфері забезпечення військовослужбовців, підвищення рівня соціально-матеріального забезпечення. Він сьогодні вже це озвучив з трибуни. І вчора ми на комітеті несли дуже таке, знаєте, системне розуміння тих викликів, які стоять перед Міністерством оборони в умовах військового стану, фактично військових дій на території України. Він розуміє, що треба більш ефективно забезпечувати Збройні сили тими новітніми зразками озброєнь. І в нього є чудове розуміння, яким чином це з допомогою нашого комітету, в тому числі через план оборонних закупівель, здійснити. В нього є дуже чітка спрямованість на антикорупційну політику в міністерстві, тому що, на превеликий жаль, прояви чи намагання задіяти якісь корупційні схеми все ще залишалися на рівні комітету. Ми всіляко намагалися їх зупиняти. Зараз пан Резніков запевнив, і судячи з його готовності в цьому напрямку, ми точно досягнемо більш конкретних результатів, і корупція стане нульовою на рівні Міністерства оборони. Також він розуміє, яким чином треба змінювати підходи до організації управління Збройними силами, мінімізувати паперовий документообіг, над яким дуже багато часу витрачають військові офіцери, або, скажімо так, знизити його рівень до рівня сержантів, а офіцерам забезпечити сучасними телекомунікаційними захищеними системами зв'язку, які забезпечать донесення тої самої інформації, прийняття рішень в бойових умовах. Тобто, скажімо так, у людини дійсно є системне бачення тих завдань, і я переконаний, що він найближчим часом продемонструє їх реалізацію на практиці. Ну, я хочу ще підкреслити таку деталь. Взагалі, в українській політиці, в міжнародній буває, ми коли можемо спостерігати, скажімо, ротації в урядах, особливо західноєвропейських країн, там часті випадки, що міністр охорони здоров'я може стати міністром транспорту, а завтра міністром внутрішніх справ. Для української політики це, в принципі, було непритаманно. Якщо не вважати оцю невеличку ротацію з колебою з віце-прем'єра на міністра, а міністр пішов послом, то в принципі таких випадків, коли діючий міністр переходить в інше міністерство, було не дуже часто. Я навіть зараз не згадаю за всі часи, спостерігаючи з часів Кучми, і можна сказати, лише тут одне, що такі Резніков виявився трошки незамінним топ-менеджером. Якби можна було його клонувати, його б призначили в два міністерства одночасно. Чи дійсно це так? Фесенко каже, що дуже задоволений їм президент. Можливо, є якісь речі, які ми не знаємо, за які цінують Резнікова, да? Які, в принципі, затребувані. Він був вже у Кличка заступником. Тобто це топ-менеджери рівня, які затребувані усіми політичними командами. В чому успіх, в чому таємниця Резнікова? Ну, я хочу нагадати, що до того, як він став міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, віце-прем'єр-міністром, він займався безпосередньо діяльністю в рамках тристоронньої контактної групи, і він там показав, що він вміє, здатен і знаходить правильні
правильні аргументи для відстоювання національних інтересів України у перемовинах з Російською Федерацією. І я мав можливість також декілька разів брати участь в таких заходах, тому я його дуже чудово з цього боку знаю. Не все, звичайно, можна говорити, але він дійсно продемонстрував, що він розуміється на складних питаннях державного управління, і тому президент абсолютно закономірно, побачивши його такий потенціал, змінив його на більш, скажімо так, вагомий пост на посаду міністра оборони, тому що в воюючій країні, я думаю, що, напевне, після прем'єр-міністра це найбільш вагома посада з огляду на реалії. Якщо тепер казати про Ірину Верещук, це теж, скажімо, от підкреслили, політик амбітний, команда її висувала на посаду київського мера минулого року, цього разу от призначили її через парламент міністром, тобто людина теж готова обійняти там багато посад, багато чим займатися. Ірина Верещук, її потужні сторони і чому обрали її. Тим більше, скажімо так, формально міністр по реінтеграції це вже не квота президента, але так розуміємо, що її теж обрав Зеленський на цю посаду. Ну, ви знаєте, в будь-якому випадку ми повинні розуміти, що зараз у нас унікальна ситуація, при якій пропрезидентська більшість в парламенті, яка пропонує для прем'єр-міністра відповідно до Конституції України ті чи інші кандидатури на посаду міністрів, окрім міністра оборони і закордонних справ. Тому, звичайно, проводилися широкі консультації. І в даному випадку на фракції, коли розглядалося питання висувати пані Ірину Верещук на посаду кандидата на посаду міністра, вона отримала одностайну підтримку, і, звичайно, вона входить до команди президента, і безперечно вона влаштовує в даному випадку і прем'єр-міністра, і парламентську більшість, і в тому числі президента. Що стосується її сильних сторін, то вона одна з найбільш, було вже прозвучало в ефірі з пана Фесенка, що вона одна з більш таких енергійних народних депутатів України. Вона має чудові комунікаційні здібності, і вона проявляла їх в спілкуванні з вашими колегами-журналістами, засобами масової інформації. І це дуже важливий аспект якраз в вирішенні тої місії, яка покладається на міністра з питань реінтеграції. Тому що комунікація і можливість знаходити компромісне рішення з багатьма партнерами, які долучені до цього процесу, це надзвичайно важливий і надзвичайно цінний елемент чи характеристика кандидата. Тому в даному випадку це точно їй допоможе. З іншого боку, я вже сказав, вона продемонструвала на рівні комітету, що вона дуже ефективно вміє організувати процеси в розробці тих чи інших нормативно-правових актів, законів, якими вона керувала. Вона вміє послідовно, аргументовано відстоювати знову ж таки свою позицію. Тому в комплексі вся ця синергія дасть також, я переконаний, результати. Ми, я думаю, що зможемо також побачити і не лише виконання тих завдань, які стоять перед цим міністерством, а можливо і в майбутньому, як ви говорите, стане трендом ротації на більш відповідальні, більш такі важливі напрямки діяльності, в тому числі з боку пані Ірини. Одна деталь, пане Федоре, якщо дозволите, чи була вона безальтернативною кандидатурою, чи розглядалися якісь інші, і чи було право голосу самого Резнікова говорити щось про наступника свого, чи це був вибір без участі колишнього вже міністра по реінтеграції? Я думаю, що на посаду саме віце-прем'єра з питань реінтеграції інших кандидатів не було. Ну і як, знаєте, завжди відбувається широка аналітична діяльність щодо підбору кандидатів. Але в результаті було запропоновано лише пані Ірину як найбільш, скажімо так, готову до цієї ділянки роботи. Тому фракція, ще раз підкреслюю, і комітети профільні її одноголосно підтримали. І в даному випадку я не бачу ніяких запитань до цього процесу. Дякую, Федір Веніславський. Фракція «Слуга народу», постійний представник президента у Конституційному суді, прокоментував, це був погляд провладної партії, яка сьогодні призначила двох міністрів. Міністром оборони став Олексій Резніков, вже колишній міністр по реінтеграції тимчасово окупованим територіям, а його замінила в цьому міністерстві Ірина Верещук, вже колишня народна депутатка України від фракції «Слуга народу». Далі про безпекове питання в
російських військових структурах повідомляють, що американський корабель USS Mount Whitney 4 листопада сьогодні увійшов до вод Чорного моря, і росіяни відстежують його маневри. Російська новинна агенція «Інтерфакс» з посиланням на повідомлення Національного центру управління оборони РФ передає це. На кораблі здійснюють управління та керівництво діями військово-морських сил США. До цього ж він оснащений багатьма приладами радіотехнічної розвідки, спостереження за повітряною, надводною та підводною обстановкою. Через бойове судно можна передавати великі обсяги даних захищеними каналами спецзв'язку. Наприкінці минулого тижня командування НАТО оголосило про початок операції в Середземному і Чорному морях. Метою операції назвали забезпечення безпеки і стабільності у регіоні. USS Mount Whitney, другий командний корабель типу Blue Ridge, флагманський корабель 6-го флоту США, став до ладу 16 січня 71-го року минулого століття. А у Верховній Раді України пояснили, чому війська Російської Федерації біля кордонів України не становлять небезпеки. В межах українських кордонів спостерігаються саме зміни в бойовому і чисельному складі військ Росії. Про це заявив голова Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, оборони і розвідки Олександр Завитневич. Десь в матеріалі «Осіннє загострення, що готує Росія наступ на українських кордонах». Поблизу наших кордонів спостерігаються зміни у бойовому і чисельному складі військ РФ. Але це саме зміна, а не збільшення. Це пов'язано із завершенням річного плану заходів бойової підготовки і з перерозподілом сили засобів на їх операційних напрямках. Ну і попередня така загроза, яку ми відчували по всіх інформаційних каналах, вона йшла, була на початку цього року в березні-квітні. І от Міністерство оборони України попередило про стягування військ Російської Федерації до кордону України взимку. Такі дані з'явилися в української розвідки. Про це повідомляє наш телеканал з посиланням на заступника міністра оборони Ганну Маляр. Нам слід очікувати у грудні та січні більших новин, ніж зараз. Розвідка говорить, що планується збільшення російського військового контингенту саме у ці місяці – грудень-січень. Розвідка передає дані дуже оперативно. І у нас на зв'язку військовий експерт Олег Жданов, з яким ми будемо обговорювати як кадрове призначення, як оці зміну або збільшення чисельності якості російських військ на українських кордонах. Доброго вечора, пане Олеже. Доброго вечора. Давайте про це все, про російські війська. А це так само небезпечно, як навесні цього року. Що відбувається? Чи можете ви нам докладніше і зрозумілою мовою тепер розповісти про це? Ну, дивіться, дійсно, війська просто повертаються в пункти постійної дислокації по закінченню навчального періоду. Да, я з цим повністю згоден з даними нашої розвідки. І, до речі, наші дані розвідки ми звіряємо і частково отримуємо дані з Північно-Атлантичного альянсу, так як ми є партнерами з розширеними можливостями. Те, що планується, і тому чисельність, так як і раніше, становить десь близько 85-90 тисяч вздовж всіх кордонів України. Це треба особливо підкреслювати, що це не в одному місці таке зосереджене угруповання, а це і Білорусь, це кордон з Росією, це Донбас, це Крим і це Придністров'я. Оце така кількість. А це багато чи мало, чи нормально? Як це вимірювати взагалі? Саме так поміркуйте, якщо на 3,5 тисячі кілометрів протяжності нашого кордону 90 тисяч – це не що. Є окремі військові містечка, де дислокуються там частини і з'єднання Збройних сил Російської Федерації. Ми про це знаємо, вони там існують дуже довго, ще з часів незалежності України. А те, що от казала Анна Маляр про збільшення, то, допустимо, в цьому році Російська Федерація планувала створити 15 нових частин. 15 частин. Це приблизно десь 30-40 тисяч військовослужбовців. Це збільшення, загальне збільшення кількості Збройних сил Російської Федерації. Але ми знаємо з вами, що про формування полка повітряно-десантних військ у Криму, він формується після низки навчань, влітку почався. І у нас за останні 5 років сформована 150-та мотострілкова дивізія зі складу 8-ї загальновійськової армії Південного воєнного округу. Вона дислокується в місті Шахтинськ, неподалік від кордону України. Вона вже заступила і стоїть вздовж нашого кордону.
несе чергування. Пане Олеже, я з цим запитанням пристаю до багатьох, бо, можливо, не можу отримати чіткої відповіді. Це саме про Придністров'я, коли кажуть про цей сепаратистський регіон Молдови як теж одну з небезпек. І я навіть до колег звертався, які нещодавно робили великий сюжет з цього регіону, теж було відповіді не отримав чіткої. А Придністров'я – це унікальність того, немає безпосереднього кордону з Російською Федерацією. Яким чином взагалі відбувається ротація російських військ там, або нарощування, або, наприклад, поява нової зброї, якщо там вона не знаходиться поміж Молдовою і Україною, і наскільки я знаю, діючого аеропорту якогось в Придністров'ї нема, щоб можна було повітряним і літаком. Як відбувається і взагалі, чому він досі не зник, це фактично є небезпека? Не те, що сам регіон не зник, а його небезпека не зникла, якщо він відрізаний від Російської Федерації. Так, дійсно, Придністров'я – це є анклав. На жаль, я скажу сумну новину. За рахунок транзиту території України. І, до речі, Майя Санду, як президент Молдови новообраний, це була одна із перших претензій, яку вона висунула Україні стосовно існування російського угруповання військ Придністров'я. Грузи вони відправляють через нашу територію транзитом, і ми не забороняємо, тому що у нас не розірваний договор про співробітництво, і ешелони з вагонами з написом «Російські железні дороги» курсують нашою територією в будь-якому напрямку. А що стосується особового складу, то вони проходять через в основному через Одесу і йдуть як цивільні особи, перетинають кордон транзитом до Молдови. І таким чином відбувається ротація. Чому це питання досі не вирішено? І чи встановлюється якусь небезпеку вирішення цього питання? Воно навіть не піднімається в повітря. Тобто, я от щойно від вас дізнаюся, що транзитом через українську територію проходить зброя, яка, в принципі, може бути теоретично застосована проти України. Дивіться, вони не відкрито відправляють зброю. Вони її ховають під інші товари і оформляють як і єдине, що можна виявити, це як товар подвійного призначення. Але він транзитом проходить через нашу територію. До речі, я вам скажу навіть, на сьогоднішній день, от я мешкаю в Києві, то вже фури російські пішли через Київ. Вже не міняють тягачі, не міняють номерні знаки, вони йдуть сміливо, їдуть транзитом через Київ на захід і до Європи, і до інших країн на південь, туди ж йдуть, на Балкани вони їдуть. Також залізна дорога. Тому ми, або треба контролювати, поставити на контроль повністю товарообіг з Російською Федерацією. Це для нас може бути, я так розумію, на це немає політичної волі нашого керівництва, президента. А що стосується особового складу, так вони йдуть як пересічні громадяни, як туристи, можна сказати. Я тут теж уточню, знаєте, як туристи і пересічні громадяни, от коли ми навіть запрошуємо з Росії, бувають правозахисники, які займаються, наприклад, кримсько-татарською тематикою, навіть коли вони приїжджають в Україну, люди, які абсолютно, скажімо, нічим не завадили і навпаки є підтримку України, навіть для них є така рекомендація робити, ми у нотаріуса робимо запрошення, щоб на кордоні, особливо чоловіки до 45 років, оце вважається. Я знаю, просто я сам це оформлював, ми надаємо, щоб українська прикордонна служба пропустила, і фактично, тоді точно можна передбачити, що в Одесі або будь-де, коли якась кількість чоловіків перетинає, наша розвідка може здогадуватися, хто це і чому вони рухаються до Придністров'я. Наша розвідка і здогадується. Повірте, ми чітко знаємо, хто і куди там їде. Справа в тому, що вони їдуть транзитом. І сідають на прямий рейс від Одеси до Придністров'я. І, повірте, в них на руках є всі запрошення, всі дозволи на перетинання кордонів і таке інше. Це ж працює ціла індустрія військова, військових російських спецслужб для забезпечення існування цього угруповання військ.
До речі, там всього-навсього біля 3000 військовослужбовців. Це не повна бригада, вона такого, будемо казати, незвичайного стану, тому що нетипова. Там окремі підрозділи, є артилерія, в тому числі калібра 152, є танковий підрозділ невеличкий, і в основному там загальна військово-інженерний є, зв'язку, і таких бойових забезпечень і тилових. Це таке маленьке угруповання. Там саме головне є розвідцентр і місце, де можуть готуватися розвідувально-диверсійні групи. Я правильно розумію, що якщо Україна, скажімо, дозволить собі затиснути цей анклав і фактично його допомогти в його ліквідації, хоча б через те, що там забороною туди транзиту як людей, так і техніки, що Росія може, скажімо, створити складності або почати пряму агресію з Кримського напрямку або на Донбасі? Чи це привід, чи це просто страх? Росія піде на воєнну конфронтацію. Це не вигідно Російській Федерації. Вони можуть просто придушити нас економічно. Питання, допустимо, існування договору про співробітництво і взаємопоміч. У нас же стратегічний договір про партнерство діє, і незважаючи на чисельні заяви попередньої влади, а саме Петра Порошенка, він пролонгувався просто автоматично, тому що ми не подали заявку на його розривання. І подивіться на товарообіг. У нас Росія займає сьогодні яке місце? По-моєму, перше. По товарообігу. По товарообігу. Потім іде Європа, потім іде Китай і решта країн. А Росія на першому місці. І товарообіг, якщо ви подивитесь за останні 7 років, він тільки зростає. Ще одне питання. Це новина, в принципі, минулого тижня. Це застосування Україною турецького комплексу «Байрактар» на Донбасі, який знищив, здається, там російську гаубицю на цьому лінії розмежування, через що були стурбованості Німеччини і потім Франції. І були критичні заяви з боку української, я бачив в Фейсбуці, принаймні, з боку прихильників колишнього президента Петра Порошенка, що порушили такий неписаний пакт про незастосування авіації, що ніби до 2014 року Порошенку ледь довелося за допомоги, в тому числі міжнародних партнерів, не дозволити Росії використовувати авіацію, і використанням цьому БПЛ ми якби самі порушили цю домовленість таку неформальну. Да? Наскільки це небезпечно, що це може спровокувати Росію до якихось асиметричних відповідей? Дивіться, справа в тому, що авіація чітко прописана в додаткових протоколах Мінську, а безпілотні літальні апарати, навпаки, вони можуть бути застосовані для спостереження і контролю. І там жодного слова немає стосовно їх бойового застосування. До речі, вже такий... Там ми не стільки нанесли удар, ми скільки здійснили попередження. Справа в тому, що розрахунок, от ви навіть бачите зараз на відео, розрахунок живий, гаубиця ціла, і це був найменший заряд, який можна, це цілевказательний заряд для цього безпілотника. Але ми не порушили жодної умови мінських домовленостей. По-перше, безпілотник не залітав на непідконтрольну територію. Він не перетинав лінію розмежування. І наніс удар на відстані 11 кілометрів. Тому тут будь-яких заперечень не може бути. А стосовно стурбованості, знаєте, вже такий мем ходить в інтернеті, що начебто пан Лавров там, це жарт, але він дуже цинічний, що вони мирно обстрілювали позиції Збройних сил України, і тут прилетів Байрактар і наніс удар. Розумієте, ось така, дуже влучна позиція Франції і Німеччини в цьому вислові сформульовано. Ваш колега, експерт військовий пан Згурець, пояснював нам трошки людською мовою, щоб ми розуміли, що в принципі Україна придбала кілька комплексів ще, до речі, позаминулого року були перші, да, і здається, щось отримали цього року з цих комплексів, і комплекс включає там від 4 до 6 безпілотників, там є різні на одного оператора. Да, різні системи керування. Наскільки, я так розумію, точно ми не знаємо, скільки у нас комплексів, я знаю, чи це
таємниця чи у нас є у нас десь близько 15 комплексів, десь близько 35 одиниць безпілотників. До речі, кількість наших байрактарів досягла приблизно той самої кількості, з якої починав Азербайджан визвольну війну в Нагорному Карабасі. Але, ну, я так розумію, територія Карабаху і взагалі масштаби Азербайджану, Вірменія трошки менші, наскільки це велика кількість комплексів для нас, чи потрібно більше, наскільки... Ну, я би не сказав, якщо ми говоримо про Донбас, то навпаки, співставні території, так? В Азербайджану там набагато більше території, ніж окремі райони Донецької і Луганської області. Наскільки активно ви передбачаєте тепер подальші дії застосування вже практичні байрактарів в цих зонах? Ну, ви знаєте, слова президента внушають оптимізм. Володимир Зеленський сказав, що ми будемо застосовувати і далі безпілотники саме в такому, вже в бойовому спорядженні і в якості відповідного вогню для запобігання загрози життю наших військовослужбовців і цивільних осіб. Ну, але ж ви ж бачите, пройшло вже майже 2 тижні і обстріли продовжуються, ми несемо втрати, але прикладів бойового застосування байрактарів, на жаль, не спостерігаємо. І ще для нас, не фахівців, поясніть, можливо, для Донбасу цієї кількості може бути достатньо, але ми почали цей ефір про кількість російських військових вздовж всього кордону, і цим кордоном ви називаєте не тільки офіційний кордон з Російською Федерацією, а в тому числі територію Білорусі, окупованого Криму і ще Придністров'я. Ну, за врахуванням 4 країн Євросоюзу на Заході, фактично це весь кордон український, а ще у нас є морський через цю окупацію і в Азовському морі, і в Чорному. Наскільки цих тоді комплексів достатньо хоча б для розвідувальних цілей? Я думаю, що ці комплекси будуть застосовані на більш загрозливих напрямках, а саме на Донбасі в зоні операції Об'єднаних сил і на адміністративному кордоні півострова Крим. А решту території ми контролюємо іншими засобами і за допомогою наших партнерів. Я нагадаю, що партнерство з розширеними можливостями передбачає в першу чергу обмін і передачу розвідувальної інформації. І якщо ви подивитесь навіть на такі джерела інформації, як аерорадар, є такий додаток для мобільних телефонів, то періодичністю майже там через день або через 2 повітряні засоби розвідки країн-членів НАТО, або, просто будемо казати, НАТО, типу Global Hawk або система AWACS, постійно баражирують вздовж наших кордонів, перевіряючи наявність російських військ в тих чи інших місцях. І ще не забувайте, що за нашими кордонами пільно стежить космічна розвідка, яка є у Сполучених Штатах і якою користуються в тому числі і країни-члени Альянсу. І українська розвідка теж всі ці дані з космічної розвідки має? Так. Ми в рамках партнерства отримуємо всі дані і ще допомагаємо деяку інформацію наша розвідка підтверджує для того, щоб вона була достовірна. Достовірно рахується інформація, яка підтверджена не менше, ніж з 2 джерел. Я хочу у вас запитати про, пам'ятаєте, минулотижневу теж зустріч міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі, коли німецька міністерка, з уряду, який вже йде, тоді заявила, це новина була прямо першу новину у всіх російських агенціях і в російських джерелах, про те, що вона заявила, що НАТО має дати зрозуміти Росії, що в разі загострення ситуації на Чорному морі чи країнах Балтії Росія може отримати збройну відповідь, і що НАТО має дати зрозуміти, що НАТО може дати цю збройну відповідь. І тоді була дискусія, це був такий аутотренінг і психотерапія для самого НАТО, яке вже забуло, чи може воно здійснити збройну відповідь, чи це все ж таки погрози Росії і загострення в Чорному морі передбачають тільки про країни НАТО, Румунію, Болгарію, Туреччину, чи йдеться мова і про Україну теж? Україну, Грузію? В першу чергу про нас йде мова.
Справа у тому, що НАТО дуже боїться прямого бойового зіткнення з Російською Федерацією, тому що перший постріл може опинитися глобальною катастрофою для всієї планети Земля. І це може, ми ж розуміємо, це може перерости в обмін ядерними ударами, і хто залишиться живий, то дуже навіть трудно, важко уявити собі. Тому Україна стала ключовою країною щодо стримування мілітарної цієї машини Російської Федерації. І тому наші партнери так пильно стежать за нашими реформами і зацікавлені в підвищенні боєздатності Збройних сил України. І ми основна країна. Поки що вони нам допомагають. Я маю на увазі, навіть де в якому сенсі виконують завдання замість нас, особливо в Чорному морі. Тому що у нас сьогодні відсутній флот. Але ж ви ж бачите, які вони нам стратегію розробили, вони дають кредити, вони нам будують кораблі і катері, вони дають озброєння, вони намагаються максимально швидко створити, щоб Україна могла протистояти. І вони нас будуть всебічно підтримувати. Ну і не можу не поставити це питання. Наприкінці ефіру все ж таки було призначення сьогодні міністра оборони Олексія Резнікова, який до цього часу обіймав посаду віце-прем'єра і міністра з тимчасово окупованих територій та реінтеграції. Як ви оцінюєте це призначення? Я дуже песимістично ставлюся до цього призначення, поясню чому. Тому що пан Резніков, він хороший юрист, він буде піарити Міністерство оборони і Збройні сили в тому числі. Це позитивний момент. Але він не менеджер, і тим більше не кризис-менеджер, який сьогодні вкрай потрібен Міністерству оборони для того, щоб почати там хоч якийсь рух вперед. Чому? Якщо ми в воєнній галузі... Нарешті я почув альтернативну думку, тому що була інша думка, лунала постійно, що він класний менеджер і що це такий рідкісний випадок, коли чинного міністра з одного міністерства забирають, щоб призначити на важливе міністерство, а до того він був затребуваний і в команді заступником, коли був Кличка в Київській мерії, що прям такий на вес золота менеджер, якого всі хочуть на всі посади. Якості прикладу маленького можу привести. Дивіться, от він там пробув міністром тимчасово окупованих територій, реінтеграції. Да? Є у нас сьогодні план реінтеграції? У нас є ухвалений 2 тижні тому, є по деокупації Криму є план дій. Так, а по Донбасу немає нічого. І скажіть, чим таким відмітився пан Резніков, крім гучних заяв, які він робив, будучи на цій посаді? Я не бачив жодного конкретного. Це одне, справа у тому, що це міністерство, знаєте, таке трошки нереально, воно крім планів сьогодні і підготовки до їх виконання більш нічим не займається. Все ж таки Міністерство оборони – це дуже складний механізм. Це держава в державі, майже. І на сьогоднішній день там треба, перше визначитися, виконати закон України стосовно розподілу повноважень між воєнними і цивільними, тобто Міністерством оборони і Генеральним штабом. Ця війна, поки що всі міністри програли цю війну на користь воєнних. Визначитися, де бюджет, розподілити повноваження і почати з того, що надати суспільству модель Збройних сил України, яку ми повинні побудувати для того, щоб вона відповідала концепції національної безпеки України. І тоді ми з вами будемо предметно розмовляти про хід реформи, про якісь там позитивні чи негативні шаги. Сьогодні ми з вами обговорюємо тільки окремі якісь точкові дії кожного з міністрів. Я не бачу, що пан Резніков сьогодні з таким... Навіть пані Верещук собі піар-кампанію зробила набагато ліпше. Вона вже там пропонує якісь ідеї і таке інше. Дякую, Олег Жданов, військовий експерт. Я дякую за участь в нашому ефірі, який песимістично ставиться до призначення Олексія Резнікова міністром оборони, який прокоментував нарощування російських військових вздовж кордонів. Це мається на увазі не тільки кордон офіційний з Росією і окупованими частинами Донецької, Луганської області, а також білоруський кордон, анклав сепаратистський Молдови, Придністров'я і Крим. І він сказав, що 85 тисяч – це ніщо, і нічого поки загрозливого
було не видно. Окрім того, від пана Жданова ми дізналися, що фактично в Придністров'ї за допомогою України відбувається ротація російських військ і цивільні, які туди їдуть в якості туристів, і зброя проходить транзитом через українську територію. І схвально поставився до того, що відбувається в Чорному морі за підтримки партнерів України, в тому числі активне застосування турецьких байрактарів для розвідувальних, а в майбутньому бойових цілей задач в окупованих складних частинах українського кордону. Далі ми йдемо на новини. Після новини знову в цій студії. Дякую.